Напередодні із засобів масової інформації стало відомо про обшуки на Закарпатті в офісі партії КМКС та її лідера Василя Брензовича, пов'язаних з імовірним укладанням фіктивних договорів угорських благодійних фондів. Після цієї резонансної новини ініціативу у проведенні слідчих дій почали приписувати різним посадовцям та політпартіям. Прокоментував ситуацію з цього приводу і голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Цитую. Коли мені приписують ініціативу у тих слідчих діях та обшуках, які проводилися щодо угорських фондів на Закарпатті, це певною мірою образливо. Як і з точки зору мого ставлення до усіх представників національних громад краю, так і моєї біографії. Я колишній контррозвідник і точно знаю, що необґрунтована примітивна груба сила – це не аргумент, особливо у політиці. Я вважаю, що у демократичній європейській державі голова обласної державної адміністрації і немає втручатися в роботу правоохоронних органів. Таке невтручання передбачене законодавством. Тому час та місце проведення слідчих дій не мають залежати від того, які конфігурації в обласній раді передбачаються, хто в них братиме участь і якою є позиція голови ОДА. Висловлюю щире сподівання, що дії правоохоронних органів мотивовані в першу чергу законами України. Закликаю правоохоронців провести брифінг та надати громадськості доказову базу, аби зняти питання можливих політичних інсинуацій, підкреслив Олексій Петров. І далі в продовження теми. Міністр МВС України Арсен Аваков відреагував на публікацію відео із погрозами на адресу українських громадян угорського походження. Українська держава жорстко переслідуватиме нацистів та екстремістів, які радяться у патріотів і несуть загрозу нашим громадянам. Провокатори, які погрожують українцям угорського походження – це вороги держави. Прикладемо всі зусилля, щоб їх викрити і покарати. Україна захистить своїх громадян від екстремістів, навіть якщо провокацію погрозами влаштовано спецслужбами ворожої країни. Україна – наш спільний дім, тільки разом будемо сильніші. Нагадаємо, днями низка закарпатських інтернет-ресурсів опублікували провокаційний відеоролик із зображенням неідентифікованої особи у масці, яка на тлі начебто показчика населеного пункту Берегове Закарпатської області із символікою правого сектору погрожує українцям угорського походження.